Секунду, відео з Русланою. Ні, ну тільки не показуйте. Ні, ми покажемо. Це було схоже на американський футбол. Подивіться, от Русланочка у нас іде вперед. Руслана піде в народ. Дякую, що ти вихопив саме той кадр, який не треба. Руслана пішла в народ. Красива. У неї флюоресцентний костюмчик. Вона відсвічить. Там нормально було, але було перебудова. Це, бачите, танцюристи перебудовуються просто на іншу фігуру. І ми, так, я боялася йти, я розуміла, що будуть якісь нюанси. Скажи мені, що ти сказав?